вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні темою нашої розмови стане підсумки дводенного молодіжного форуму, який нещодавно пройшов на Закарпатті. Про нього детальніше нам розкаже голова молодіжної ради при Закарпатській ОВА Вікторія Кінідра. Доброго дня. Доброго дня, дуже гарно дякую за запрошення. Ну, це був взагалі такий масштабний захід для молоді, для перспективної, такої активної молоді в нашому краї. Скажіть, будь ласка, хто був долучений до цього взагалі, яка була основна ідея і тема цього заходу? Ми почали, насправді, готуватися до цього форуму не так і давно. Ідея була давно, але от сама підготовка розпочалася відносно недавно. І дуже нам цьому допомагав проєкт USAID Говерла. Це повністю... От я хотіла б особливо їх відмітити, тому що без них ми б точно не впоралися. Нам, звісно, допомагав і благодійний фонд «Центр громадських ініціатив», Закарпатська обласна військова адміністрація, ну і наша команда молодіжної ради при Закарпатській ОВА. Ми планували цей форум зробити цікавим, можливо, десь трошки нетрадиційним, тобто зібрати не тільки молодь з громад, не тільки представників молодіжних рад чи громадських організацій, які працюють безпосередньо з молоддю, а і представників органів місцевого самоврядування, тобто відділів там молоді і спорту, які безпосередньо працюють з молоддю, там розвивають молодіжну політику в тій чи іншій громаді. Оскільки дуже важливо було налагодити оцю комунікацію, десь комусь чіткіше пояснити, що таке молодіжна рада, для чого вона потрібна, ну, взагалі, яка її основна функція, про молодіжні простори, які мають бути в молодіжних, які мають бути для молоді у громадах. Ну, тобто, це такі важливі питання, які потрібно було обговорити не просто молоді, а молоді із місцевим самоврядуванням. У якому форматі взагалі проходив форум, що обговорювали, яких експертів ви долучали і чи активною була взагалі молодь впродовж цього часу? Ми вирішили зробити дводенний форум, щоб зранку, коли до нас завітали б учасники, вони не були втомлені. Тому ми розпочали на день раніше і тоді запланували два воркшопи. Учасники могли завчасно вибрати один на вибір. Один стосувався алгоритмів створення молодіжних центрів у громадах, а інший стосувався проєктного підходу до молодіжної політики. Розподілилися учасники у нас рівномірно, насправді, хоча хотіли до обох долучитись. Тобто ми говорили, який вам цікавіше. Вони такі, ой, а ми хочемо і на той, і на той. Під час, ну, зрозуміло, під час воркшопу про алгоритми створення молодіжних центрів нам розповідали, як їх створювати, взагалі, що це таке молодіжний центр, що в ньому має бути. Тобто не просто як в приміщення, а як реально простір для розвитку молоді. А під час проєктного підходу, ну, воркшопу щодо проєктного підходу, говорили безпосередньо про те, що мало мати просто якусь ідею, якусь там, якесь напрацювання, а про те, що потрібно працювати поетапно, прораховувати всі кроки, і тільки тоді от можна досягнути якоїсь мети. Тобто має бути чіткий проєктний підхід до кожного завдання, від маленького до великого. Стосовно спікерів, ми долучили представників Міністерства молоді і спорту, представників від проєкту USAID «Мріємо та діємо», від обласної військової адміністрації. Звісно, запросили і людей, які безпосередньо в громадах працюють з молоддю і вже мають якісь певні напрацювання. Зокрема, ми говорили про шкільне соціальне підприємництво, говорили про волонтерство, про лідерство. Ну, тобто ці теми, які є актуальними сьогодні, і про те, як робота із молоддю триває в громадах. От близько 80 учасників було залучено до форуму, та саме молодь, яка брала участь. Чи було до цього заходу між ними якась комунікація, можливо, якась співпраця, чи всередині районів, чи безпосередньо з молодіжною радою при Закарпатській ОВА? І як після взагалі заходу налагодилася комунікація між ними? Ну, тут насправді дуже важливий момент, що ми більше робили акцент на тому, аби налагодилась комунікація між молоддю і органами місцевого самоврядування. Тобто ми мали там комунікацію з молодіжними радами, знаємо, де діє який молодіжний простір чи хаб. Це все хороша історія, але от десь якісь моменти для того, щоб ефективно реалізовувати молодіжну політику в громадах, не вистачало цієї комунікації, порозуміння, десь якогось контакту. Тому для нас був важливий настільки цей форум і залучення різних людей.
Я впевнена, що після форуму все ж таки у нас будуть якісь позитивні зрушення. В нас були роботи в групах, ми розподілили учасників так, щоб за столами були максимально люди з різних там, організацій, молодіжних рад чи органів місцевого самоврядування, аби кожен міг там, розказати про себе, проявити себе, розповісти про свою якусь ідею, ініціативу або вже втілений проєкт. І тобто в групах вже напрацьовували якийсь такий загальний механізм. Люди вчилися працювати з незнайомими, так можна сказати, людьми. І це великий теж плюс, тому що ми слідкували за тим, які напрацювання були. За кожним столиком був фасилітатор, який одразу вносив дані в комп'ютер. І ми там спостерігали всі в документі, які там думки в когось виникають про те, що потрібно. Ну, ми ставили питання не просто там, чи є у вас програма підтримки молоді, а те, що би можна було до неї додати, або що, на вашу думку, мало би бути в тій чи іншій програмі, чи як має працювати та чи інша там молодіжна рада, чи там молодіжний простір. Тобто ми вже одразу бачили якісь ідеї, і це насправді не стільки ідеї там для нашої обласної молодіжної ради, скільки вони за столиком могли почути щось для себе, для своєї громади. Тобто вони почули, що ага, у тій громаді є молодіжний хаб, і він працює так, так і так, але хтось інший додав, а йому би там до нього можна додати ще те, те і те. Відповідно, в одного з учасників одразу формується якась от картинка, от я би хотів так, і я розумію, як це має бути. Обмін досвідом. Так, і я зможу звернутися там по пораду до тої чи іншої людини. Тобто, ну, цей форум був орієнтований на те, щоб все-таки молодіжна політика в громадах, вона розвивалася. Що головне у взаємодії між владою і молоддю? Які, можливо, ви основні правила або тезиси можете, як голова молодіжної ради, виокремити для таких молодіжних рад, для просторів? Ну, тут як правил таких чітких насправді немає, тому що все це дуже індивідуально. Тут такі головні моменти для молоді – це не боятися звертатися до органів місцевого самоврядування чи там, до органів державної влади. Якщо у вас є ініціатива, у вас є якась ідея, думка, проблема, з нею потрібно йти. Але йти не просто там з ідеєю «я би хотів, щоб у нас був молодіжний центр». А треба йти вже з конкретними там пунктами. Для того, щоб там нам створити молодіжний центр, ми можемо зробити те, але нам потрібно, щоб орган місцевого самоврядування нам допоміг з тим і тим. Тобто це вже має бути якась конкретна пророблена робота до цього моменту і вже йти з конкретними пропозиціями. Так само і з проблемою. Тобто є проблема і треба подавати одразу варіанти вирішення. Зі сторони влади чути молодь. Треба розуміти, що молодь – це от той рушій, і в громадах молодь має залишатися. Громада має бути зацікавлена в тому, аби молодь не виїжджала з громади. А для цього, відповідно, треба створювати відповідні умови. У нас дуже добре налагоджена комунікація з головою обласної військової адміністрації Віктором Микитою, і я щиро сподіваюся, що така комунікація буде і в кожній громаді, і молодь буде говорити, а молодь будуть чути. Також на форумі обговорили безпосередньо залучення, можливо, якихось транскордонної співпраці, можливо, якихось інвестицій. Як працювати молоді безпосередньо в громадах із закордонними партнерами? Тому що майже кожна громада має своїх місць побратимів за кордоном. Чи потрібно налагоджувати співпрацю саме в цій сфері, на вашу думку? Звісно, будь-яка співпраця, хоч в нас в регіоні, хоч з іншими регіонами, країнами, хоч за кордоном, це завжди плюс, однозначно. Тут ми вже маємо таких потужних партнерів, як проєкт USAID Говерла. Вони готові нас і надалі підтримувати. Тобто, якщо у нас будуть якісь ідеї, то я впевнена, що ми зможемо втілити їх спільно. Ми вже про це говоримо, що все-таки в нас дуже вдався цей форум, то згодом це може там вийти ще не один цікавий проєкт. Стосовно роботи з громад із якимись міжнародними партнерами, то завжди потрібно пробувати. Є дуже багато міжнародних проєктів, грантових програм, до яких можна долучатися. Просто потрібно писати грантову заявку. Я думаю, що у громадах є фахівці, які готові допомогти молоді написати ту чи іншу грантову заявку. Ну, тут теж такий момент, що потрібно пробувати. Не завжди з першого разу це виходить, але якщо ти зацікавлений, то ти будеш пробувати до того моменту, поки в тебе не вийде.
Чи народилися, можливо, на форумі якісь ідеї проєктів, які нам, можливо, скоро доведеться побачити? Можливо, і вдалося, але це, я вже думаю, буде хороша можливість нам поспілкуватися трошки згодом. Чи плануєте надалі проводити, можливо, якісь такі платформи, організовувати, гуртувати молодь краю навколо спільних ідей, спільних ініціатив, ну і в подальшому співпрацювати? До речі, про це ми сьогодні говорили, а зараз на Закарпатті перебуває близько 30 учасників з різних куточків України у межах проєкту «Віднова». Вони у Сваляві відновлюють простір бібліотеки, який буде молодіжним простором. І ми почули про потребу допомоги з активізацією молоді. Тобто десь є молодь, є влада, але немає от цього контакту, про який я говорила сьогодні. Потрібно працювати в цьому напрямку, і ми почули про запит такий, і я впевнена, що ми будемо працювати в цьому напрямку. Зокрема, думаю, можливо, розпочнемо саме із Сваляви, а далі будемо проводити різні зустрічі в інших громадах краю. Ну, от зараз, у зв'язку з війною, в нас багато внутрішньопереміщених осіб, а також серед них велика частина саме молодих людей. Чи проводите ви, можливо, якусь інтеграцію внутрішньопереміщених осіб саме в молодіжні простори, ну, безпосередньо на місцях? В кожній із громад, в яких є молодіжні ці простори, я знаю, що виокремлено окремий такий аспект роботи – це робота з вимушеними переселенцями. В деяких молодіжних просторах великий плюс – дуже значну роботу виконують, тобто вимушено переміщені особи, вони самі подають чимало ідей, ініціатив і разом із нашою місцевою молоддю втілюють круті ідеї. Тому, ну, чесно, в кожній громаді, де є молодіжний хаб чи простір, робота в цьому напрямку триває, і це насправді дуже круто. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Громадський контроль», і сьогодні спілкувалися про молодіжну політику та про підсумки форуму, який нещодавно пройшов у нашому краї. Сподіваємося, що молодь наша буде працювати задля відновлення держави, адже саме в ній наше майбутнє.